Бажаю здоров'я. Сьогодні буде невеличке протистояння порізу продуктів двох відомих ножів. Довго розпочинати не буду, окремі огляди на ці ножі є на каналі. Тож починаємо різати. Ковбаса дрогобицька. М'якенька, але така пружна. Салямі золотиста. Більш тверденька, більш щільна. Так, спочатку спайдерка. Нещодавно на болотах подохло одне падло, той який ні бутерброд. Для нас це добре. По-перше, моль, той що хуйло, ще більше в світі стає хуйлом. По-друге, коли воно подохне, на його місце не стане цей, на жаль, рукоподатний псевдоліберал. А насправді шовініст та нацист ні бутерброд. Бо ми всі знаємо, кожен русський ліберал закінчується на українському питанні. Так, що маю сказати по ножам? Обидва ножі ріжуть. Причому спайдерко – ніж. Різак – ніж. Лезо – ніж. Бритва. Я в ньому був впевнений. І так воно і є. Щодо ЗОТЕ, були деякі сумніви. Але цей ніж із запасом міцності, із спусками не від обуха. Але який може і порізати в тому числі. Причому ні в чому не поступаючи сьогоднішньому опоненту. Окей, далі сир твердий, маздам та тільзітер. Спочатку маздам. Взагалі, сир – це продукт, в якому більшість ножів в'язнуть. Thank you.
так, в цьому випадку обидва гідно впорались. Тільзітер, більш щільний сир. Важче йде, треба трохи більше тиснути. Але без особливих труднощів. Може, здається так, але є невеличка різниця. Зате трошки краще йде. Ним трошки легше цей сир різати. Але різниця не принципова, можливо, взагалі здається просто. Огірок. Тут все просто, по-інакшому не може й бути. Помідор, отут цікавіше може бути. Начебто обидва ріжуть, наслідок, в принципі, непогано. І нарешті хлібчик. Останній час я не вживаю такий продукт, як хліб, щодня. Навіть буває тижнями. Але переоцінити наш хліб важко. Неможливо, точніше.
Український хліб – це завжди надважливо. Не кажучи вже про голодомори, і морська блокада була, і на кордоні з Польщею взагалі якась ганьба. Я впевнений, що це окремі довбограї. Але факт. Те, що коїться, це безчинство. Менше з тим, що по різу. Як на мене, обидва однаково класно ріжуть хліб. Такий на сьогодні в мене бутербродінг. Дякую за увагу. Всім якісних гострих ножів. Слава Україні!